Під час конфлікту із знайомою касиркою Долинського ломбарду 24-річний чоловік вийняв предмет, схожий на пістолет. Після погроз знайомого використати зброю жінка забігла до кабінету та за допомогою тривожної кнопки викликала правоохоронців. Допомогла саме наша тривожна сигналізація і був наклеєний такий стікер термінового виклику поліції. Людина звернулася до нього і після нажаття кнопки виїхав наряд і було затримано злочинця. За словами правоохоронців, раніше чоловік вже притягався до кримінальної відповідальності за скоєння грабежу. Зараз поліція оголосила йому про підозру у вчиненні злочину. Пізніше суд повинен обрати йому міру запобіжного заходу. На місці події зупинили вказану особу. В ході огляду в неї вилучено предмет, схожий на пістолет. По даному факту зареєстроване кримінальне провадження, яке внесене до єдиного реєстру до судових розслідувань. В даний час вказана особа затримана в порядку 208-ї. Їй на даний час вже повідомлено про підозру. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Олександра Берчак, ТРК «Карпати».